Радий вітати вас, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Історія з перенесенням ковчега Божого підкреслює важливість поваги та покори перед Божою волею. Друга книга царів, 6 розділ, 12 вірш, написано: коли цареві Давидові повідомили, сказавши: Господь завдяки Божому ковчегу поблагословив дом овет едома і все, що в нього. То Давид пішов і урочисто переніс Божий ковчег з дому овет едома в місто Давида. Утвердившись на царстві, Давид вирішив перевезти ковчег Божий у центр Єрусалима. Перша спроба була невдалою, і Оза, який підтримав ковчег, помер. Давид сильно засмутився, залишив ковчег Божий у будинку Овет-Едома. Але через якийсь час він дізнався, що Бог благословив будинок овет Овет-Едома. Ковчег Божий символізує його божественну надприродну присутність, у якій люди рятуються, цілюються, отримують благословення і досягають успіху. Давид розумів, наскільки важлива для Божого народу Божа присутність. Ось чому він сказав: пошукуйте Господа й силу Його, лице його завжди шукайте. Навіть якщо з першої спроби у вас щось не вийшло, то ми маємо обітницю від Господа, який сказав: просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Хоча іноді можуть виникати перешкоди на шляху до Божої благодаті, ми повинні залишатися вірними та пошукувати Господа навіть у важкі часи. Божа воля завжди буде здійснена, якщо ми віримо та шукаємо його всім серцем. Тому нехай кожен з нас буде настільки пильним у своєму пошуку Божої присутності, як Давид. І нехай наші зусилля завжди супроводжує благословення та милість Господа. Amém.